Ромакс. Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передай жодна із пісень. Я тебе люблю, я кохаю я. Весна у дібровах зелених, позабутих стежках,
приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увісла в мої мрії. Червону роту не шукай. Скажемо. До речі, я хотіла сказати, що я була на декількох вечірках, де бачила гурт Ромакс в ділі, можна сказати. Я думаю, і дійсно вони успішний гурт, який їздить по концертах. Це так є, і це заслуговує на оплески зараз, будь ласка. Вони дійсно розпалюють всі вечірки.